чествуєте сьогодні українців? Сьогодні плов. Дуже смачний. Розсипчатий плов. Хто готував з вас? Хто готував? Мы вдвоем. Жарится мясо, затем лук, затем морковь, заливается водичкой, варится, затем рис, полчаса и готово. Ну, в общем, 4 часа уходит. Наскільки людей приготували? 1500. Скільки вже поїли? Это 600 где-то поели. І до котрої планували тут бути? До 8. До 8, да. С 4 до 8. А що у вас в меню разом з пловом? Айран и салат. С Херсонской области. Мы из университета. Всі з Херсонської області. Все дома наши оккупированы. Перемещенные особы. Все равно мы помогаем. Зараз Ви з Генічеського Району. району. чудово, дякую. Багато там кримських татар залишилось? Нашему населенному Сумку, нет, стаканчики. селище Новоалексеевка 40% крымских татар. 40%. Як думаєте, коли повернемось? Надеемся, скоро. Так, я не знаю. Сьогодні 26 червня. Ми знаходимося в місті Київ, парк імені Тараса Шевченка. І сьогодні День кримсько-татарського прапору. Ми тут вирішили зробити міні-такий захід, присвячений цьому нашому національному дню. Ми його назвали Кримсько-татарський прапор – символ боротьби проти російської окупації. Щоб було це цікаво, також ми долучили нашу мобільну кухню, яка відпрацювала при фронтових територіях. Вона щойно приїхала, майже щойно з міста Херсон, де вже вдруге відпрацювала. Минулий раз місяць, а зараз два тижні. Ця війна насправді почалася з окупації Криму. Я завжди кажу, що ця війна вона і повинна закінчитися теж звільненням Криму. Кухня, наприклад, оця, коли вперше вона почала працювати в місті Херсон, коли хлопці наша команда почали їздити по селах, не самому місті Херсон, а іменно по селах. Чорнобаївці, яку затопили, до речі, всім відомий, Антонівці, Степанівці і так далі. Там жах, що твориться. І люди залишаються на місцях. І вони потребують цієї допомоги. Тому це більш якби про такий промінь світла, промінь добра кожному українцю. Ну і так ми кажемо, що ми кримські татари, ми мусульманська спільнота України. І от ми робимо те, що ми можемо в цій боротьбі. Ми теж відпрацюємо так, як можемо. І це наш внесок в цю, іншаллах, я завжди кажу, велику перемогу, яку нас очікує. А я в цьому переконаний. Ну, в первую очередь, это очень сильно... Эмоций было очень много, что у нас есть свой флаг. Когда я первый раз его увидел, в 90-е годы, когда мы только начали возвращаться в Крым, когда митинги проводили под своим флагом, ну, очень сильно было это как бы, что у нас есть свой флаг, что у нас... Что мы не просто кто-то там, непонятно кто, предатели, а что вот мы нормальный народ, у которого есть своя история. У нас есть свой флаг, у нас есть свой герб. Очень много таких вот сильных вещей, которые, допустим, о которых я даже не задумывался до 90-х годов, ну, до начала вот этого всего. Не помню, какой это год был, но это тоже в начале 90-х мы с Крыма сюда, в Киев приезжали, митинг большой проводили, вот около 92, да, вот я в нем участвовал. Вот я тогда первый раз увидел, ну, встретился, скажем так, напрямую с киевлянами, и мне очень, ну, положительно, неожиданно была их встреча и отношение их к нам. Они вот приходили, чаем нас угощали, приглашали к себе домой. Мы там в палатках ночевать оставались. Некоторые по гостиницам жили, но многие ребята были на месте, там оставались.
И многие приглашали к себе, там, угощали чаем. Там, ну, очень много, очень тепло местные именно люди встречали нас. Когда для себя как бы такую заметку сделал, что между между отношением к нам в Крыму и отношением к нам в Киеве было діаметрально противоположне. Я вже неоднократно звертався до співвітчизників, до вірян, до мусульман Криму після першої хвилі мобілізації, часткової так званої мобілізації, щоб всі наші віряни, всі мусульмани Криму, співвітчизники, вони були готовими, в першу чергу морально, а потім фізично. Є дві опції, я завжди кажу. Якщо ми кажемо про молодь, да? або залишатися там, і це дійсно заслуговує поваги. І це смілість, да? Бо ми знаємо, що кримських татар мобілізують в першу чергу і далі будуть мобілізувати. І всі кажуть, коли почнуться дії, то може бути і різня. Різня в першу чергу кримських татар. Тому треба бути готовими. А як готовими бути? Елементарно готовими. Тобто в тих рамках, які дозволяють тамошня зараз влада, в дужках, да? Готуватися фізично до цього. Тихо, спокійно, але готуватися. І все прекрасно розуміють, про що я зараз кажу. Але якщо немає такої змоги, немає такої сміливості, і є, скажімо так, загроза того, що мобілізують, заберуть, кинуть на м'ясо і тому подібне, то виїжджати. Але я думаю, зараз трохи чаша весів, вона перегорнулася після подій позавчорашніх, да? І трохи картина змінюється. Мабуть, з урахуванням того, що відбулося позавчора, я маю на увазі ці конфлікти внутрішньоросійські, краще було б, на мою думку, залишатися молоді там. Бо кримські татари завжди, я кажу, це зрозуміла річ всім, в першу чергу російським окупантам і нам тут, да, в Україні. Вони опір українського Криму. І завдяки їм, тобто нам, нашому народу, іншаллах, я вірю в це, і я завжди про це кажу, Крим буде українським. Я всей душой, всем сердцем солидарен с ними, со своими братьями и сестрами. Вот. Хочу сказать, что есть такие слова, говорит, самое темное время суток бывает перед рассветом, да, поэтому я надеюсь, что рассвет уже скоро. Иншаллах, я очень надеюсь и призываю тех, кто может, всех наших братьев, сестер, кто может нас поддержать, чтобы друг друга поддерживали, мужчин, которые хотят и могут, чтобы присоединились к нам, присоединились к вооруженным силам Украины. Для того, чтобы воспользоваться тем моментом, который Аллах Субхану ва Тааля нам дал в этот раз, вернуться домой, как наши предки, воины, с оружием в руках и с победой. Это просто будет величайшая милость по отношению к нам. И если мы это сделаем, это даст большой сильный толчок. Я верю в это, что это будет большой сильный толчок к возрождению нашего народа, к возрождению нашей нации. Что мы должны быть победителями. У нас просто вариантов больше нет.